До вашої уваги неймовірна новинка від японського бренду Citizen. Цей годинник виконаний в універсальному 40-мм корпусі. Лаконічний дизайн годинника справляє сильне враження завдяки сріблястому корпусу з нержавіючої сталі та гармонійно інтегрованому браслету за стіпкою кліпсу. Під сапфіровим склом з антивідблисковим покриттям використовується циферблат кольору сонячних променів з віконцем індикації дати і контрастними сріблястими деталями, що підкреслюють його класичний вигляд. Оснащений автоматичним механізмом та має водозахист 50 метрів і дає змогу в темний час доби стежити за часом завдяки люмінесцентному покриттю на стрілках та індексах. Цей вишуканий годинник ідеально підходить для повсякденного носіння. До годинника в комплектацію входить брендовий футляр, інструкція та міжнародна гарантія на 2 роки.